Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Все того, що нарешті я тут не одна. До мене знову ж таки завітали гості. Як я анонсувала, будемо говорити вже прямо зараз про гру, найбільшу теренову гру гурби «Антонівці», яка просто декілька годин тому назад відшуміла на теренах декількох областей. І до мене сьогодні завітали гості Андрій Березовський, який є представником куренів-диверсантів, та Максим Луцик, курінь вовків. Привіт, хлопці! Привіт! Я вам казала вже поза ефіром, і скажу ще нашим телеглядачам, що хлопці – це насправді мої такі ранкові герої, того, що коли закінчилася гра? Вона відносно недавно закінчилась. Так, гра закінчилась вчора о 10-й годині ранку. От, після того була процедура закриття десь години до 4-ї, і згодом ми поїхали на Тернопіль, Львів або Дубно автобусами. Ну, це насправді дуже круто, тому що гра – це виснажливий процес, це процес, який потребує максимальної віддачі. Ну, мені про це не знати, тому що я ніколи там не була, так що розказуйте, як цьогорічні гурби «Антонівці»? Цього року мені гра дуже сподобалась, це шоста моя гра була. І я був в «Диверсантах», це така окрема команда, я думаю, розкажемо пізніше, детальніше. От, класно, дуже багато було екшену, дуже багато було сутичок з двома куренями. Прапори знайшли всі. Ну, всі завдання на грі, які стояли, всі вони виконались. Стосовно екшену, що було таке непередбачуване, окрім погоди? Погода, до речі, теж не порадувала цьогоріч, правда? Погода була прекрасною. От у нас навіть був хлопець Сум, який молився на дощ. От він кожного дня зранку вставав, складав руки і молився, аби сьогодні пішов дощ. От, і дощ лив всі 3 дні. Тобто він виконав своє завдання, от у нього все вийшло. Мольфар насправді, такий своєрідний. Ну так, в Сумах і таких людей називають там шамани, я думаю, навряд чи мольфар. От, з такого екшену, який був, от ті тактики, які ми, і стратегії, які ми готували до гри, вони якби втілювалися в життя в перший день, але потім все пішло якби абсолютно непередбачено, і тому для нас кожен, в принципі, поворот на грі, кожен маневр, він був несподіваним. От, доводилось дуже багато придумувати якихось речей на ходу. Тобто по заготовках було важко грати. От, з екшену такого, якби перший день гри, він був дуже жвавий з самого початку, от, буквально з перших же годин відбувались сутички з диверсантами. От, з обох коренів в першу ж ніч було вбито, ну, умовно вбито, та було зірвано пов'язку з ворожого курінного, а це та людина, яка очолює, ну, яка займає найвищу посаду в курені і, в принципі, керує всією стратегією і діями команди. Що, в принципі, ну, якби дуже серйозна втрата, тим більше, що в першу ніч. І це, ну, якби змусило ворожий курінь грати ще більш обачливо, ще обережніше, ну, якби по відношенню до того, як вони могли б грати. Тому що потрібно було берегти життя свого начальника. Ми вже дізналися від Андрія, що він вже 6-й рік поспіль, так? Учасник гри гурби «Антонівці». Як у тебе, Максим? Це моя лише друга гра. Так ти майже початківець, так? Ну, я майже початківець, але питання в тому, що подивіться на Андрія, от, який великий, здоровий, ну, типу, моцний хлопець, а я ж ще такий досить юний і лише нещодавно дізнався, в принципі, про МНК як про організацію, от, і про гурби як про захід, який проводить МНК. Зрештою, я хочу, ти сказав про статуру, так, Андрія, але знаю, що під час гурбів «Антонівців» є доволі багато дівчат, правда ж? Як цьогоріч? Цьогоріч я як людина, яка займалася обробкою анкет, можу сказати, що дівчат у нас було близько 40%, от, тобто майже на рівні з хлопцями. Дівчата відіграють свою дуже важливу роль в боях, вони вносять, в принципі, вони роблять основну кількість вбивств на грі, тому що хлопці... Це так звучить, дівчата роблять основну кількість вбивств. Так, ну, вбивства в лапках. Так, вбивства в лапках, тому що це просто там зірвати пов'язку у представника іншої команди. От, тому що дівчата, вони маневрені, вони можуть швиденько бігати в той час, як хлопці, типу, утримують інших. Ясне діло, що на грі ми дотримуємось там певних правил вільної боротьби. От, ну, якби, у нас джентльменська боротьба, ми не намагаємось пошкодити один одному, там, переламати руки, ноги, ми намагаємось якомога ласкавіше попросити людину, щоб вона віддала нам свою пов'язку. От, Андрій може розповісти про дуже випадок, як цього року йому потрібно було вже зняти пов'язку з дівчинки з ворожого куреню, і він їй каже, ну,
типа, ласкаво попросив. Зайка лягає, та, я себе взяв. Ну, з дівчатами це завжди, ну, якось стараюся так обережно, спокійно, щоб без паніки. От, погладити можна по голові, там, не переживай, все добре. Це така легенько тактика зняти своєрідна. Пов'язочку. А на рахунок дівчат, ну, взагалі в ВМНК є багато дуже вишкільних таборів по всій Україні. І, ну, насправді на гурби приїжджають деякі дівчата такі, що сам на сам з якимось хлопчиком можуть їм дати так непогано. Зрештою, ви ті люди, які вже маєте певний досвід за плечима, так, в гри в гурби «Антонівці», які поради ви можете дати тим людям, які от зараз нас дивляться і думають, блін, класно, я теж так хочу, це надзвичайно круто. Що потрібно в першу чергу пам'ятати, коли ти вперше от йдеш на такі експерименти, так? Саме головне – це виконувати чітко, безвідмовно вказівки керівництва, і, ну, тоді гра буде цікавою через те. Тому що, ну, люди, які були там, вони мають більший досвід, треба слухати, що вони кажуть, і все буде окей. Ну, насправді, не лише, ну, якби не лише гурби, це не єдина тернова гра. От в Україні так само наші друзі з Альянсу проводять звитягу, і МНК в Сумах проводить трошки менше за масштабами і схожу за форматом тернову гру, яка називається Raven Yar. От вона проходить в вересні місяці. Тому для людей, які не потрапили на гурби, які, можливо, сьогодні побачать цей ефір і скажуть, вау, яка крута штука, я дуже хочу, типу, взяти участь у подібній. Є така можливість. Вони можуть приїхати в Суми. От, якщо побачать там в Інстаграмі, побачать в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, якщо побачать оголошення, або просто, ну, там в інтернеті напишуть, там загуглять умовно Raven Yar, вони можуть подати анкету учасника і якби приїхати в Суми, подивитися, як це відбувається, спробувати це раніше, аніж чекати там цілий рік до гурб. Але, мабуть, найосновніша моя порада до всіх новачків на гурбах, це не боятися випробовувати себе, от, і брати третину від тієї їжі, яку ти хочеш взяти з собою. Так. Тому що, да. А, і ще шість або сім пар шкарпеток. Та це найважливіші поради, вони звучать трошки смішно, але це фундаментальні істини. От, бо ти або ходиш з мокрими ногами, або тягаєш у себе за спиною величезний наплічник, у якому у тебе лежить 10 банок консервів, які ти будеш їсти до кінця свого життя. Але 6 пар стосується тільки шкарпеток, не треба 6 пар штанів, футболок, там, сорочок і так далі. Зрештою, ще таке невеличке уточнення, чи варто перед тим, як брати участь у будь-якій тереновій грі, чи це великого масштабу, чи меншого масштабу, йти на якісь своєрідні курси виживання в польових умовах, чи пригодяться такі знання під час цієї гри, чи не варто? Вони пригодяться в будь-якому випадку, навіть не тільки на гурбах. Це, мені здається, дуже корисна інформація. А, ну, я потрапив на гру перший раз в 16 років, взагалі не мав уявлення, що це таке. Їсти з собою не брав зовсім, мені десь хтось сказав, що там будуть годувати. От, ну, не пропав. Мене нагодували і все було добре. Та, ну, насправді, я думаю, що це якось, ну, це навіть щось дуже дивне, якщо людина йде на курси виживання перед грою, тому що насправді керівний склад куренів на грі, загалом оргкомітет дбає про те, щоб люди, які займаються організацією, ті, які спрямовують людей, вони брали з собою там тенти, щоб вони брали з собою аптечки і так далі, щоб в будь-якій ситуації, от, ну, так само допомагають волонтери з Червоного Хреста для того, щоб забезпечити там, надати першу домедичну допомогу. Тобто люди там на призволяще точно накинуті? Так. Звичайно. Ну, в принципі, на грі відбувається базовий такий екскурс в те, як не загубитись в лісі, як орієнтуватись картою, от, як розвести там багаття, як переночувати в лісі, якщо ти раптом загубив там спальний мішок, або в тебе намок, або ще щось. От, наприклад, цього року у нас виникла ситуація, коли нам потрібно, ну, дощило, та зливи були немаленькі. Ви помітили, і... так. Так. От, а ми ще були в лісі. От нам довелось ночувати під годівничкою для лосів. Ну, нас 110 людей лягло під годівничку. Там ми там десь простягували тенти, але були люди, які навмисно, ну, можливо, хтось для того, щоб показати, що він вміє, можливо, хтось, тому що насправді там забув чи не забув, залазили прямо в цю годівничку і спали в сіні. Ага. І от, і це було прекрасно, тому що вони були сухі і теплі. От, а там десь може навіть на когось із підтентів капало, що люди прокидались мокрі і холодні. Зрештою,
в основному люди прокинулись теплі, в гарному настрої. І раді за те, що вони спали під дощем. Ми згадали з вами про їжу, про те, що не потрібно її дуже багато брати. Я зі свого досвіду колись не те, що проходила такі курси виживання в польових умовах, просто були певні такі моменти, коли нас вчили, що коли у вас немає їжі в лісі, ви можете принаймні їсти мурашок. І я пробувала мурашку, звичайно, на смак, пам'ятаю досі цей смак. Чи у вас були такі випадки в лісі, що ви їли щось таке незвичне, дивакувате, і зрештою те, в чому міститься білок? Це не, ну, зовсім не потрібно на гурбах, тому що в будь-якому випадку голодним ти не залишишся, тому що хтось таки принесе купу їжі, хтось не послухається цих порад і приволочить з собою цілий наплічник якихось там консерв, паштетів, ковбаси, сала, і до мурашок не доходило ні разу. Ну і в цьому насправді ще один плюс гри гурби антонівці. Хлопці, дякую вам, що ви сьогодні прийшли на файний ранок, і знову ж таки бажаю вам файного дня, кожного дня, не тільки в понеділок.